На календарі 13 січня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 32 хвилини, захід о 16 годині 28 хвилин. Місяць у Водолії і Рибах, йде п'ята місячна доба. За народним календарем 13 січня відзначається День пам'яті преподобної Меланії Римлянки. У народі називають цей день «Щедрий вечір». Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з 12 місяців. Якщо вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороші надої та достаток риби, а східний – рясний урожай фруктів. Якщо помічали на вітках лід, то розраховували на достаток меду. З цього часу день збільшувався на годину. А ось якою буде погода 13 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 13 січня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний 2-3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 98%. В Миколаєві нічна температура 0, а в день плюс 5. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, плюс 2. А в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 5. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!